Hi and welcome to Green Country. Вітаю тебе з успішною реєстрацією на курс комплексний. Звучить як комплексний обід, але складається не з гречки, борщу і компоту, а з grammar, speaking, listening and vocabulary. Разом пройдемо курс повного рівня за 60 занять, які ми для зручності запакували у два рівноцінних семестри по 4 місяці. Кожне заняття – це цілих 80 хвилин комунікації з друзями, адже тепер ти у школі, де говорять діти. Зустрічі з друзями в групі будуть проходити двічі на тиждень. Але якщо замість заняття ти захочеш пограти в board games або зняти нове відео для свого влогу, роби це англійською. А коли з'явиться вільний час, пройди пропущений матеріал за допомогою інтерактивного підручника, який знаходиться в твоєму особистому кабінеті. Адже наша спільна мета – високий результат і максимум задоволення від життя. Щоб допомогти тобі боротися з ліннею, ми розробили трьохрівневу систему мотивації – оплата за успіхи. Це можливість отримати знижку, яка пропорційна твоєму прогресу. Кантрики – це шкільна валюта, яку ти будеш отримувати на кожному занятті за постійні балачки англійською та роботу вдома з інтерактивним підручником. На що витрачати гроші? На всякі няшні штуки. Блокноти, значки, наклейки і інколи навіть піцу. Стікери – це така штука, яку можна наклеїти будь-де. В зошит, в книгу, на руку чи навіть на лоба. Продуктивно працюєш – great job твій. Халявиш – you can much better. Про те, що пропускати матеріал не варто, більше нагадувати не буду. При цьому твою відсутність на занятті можна легко компенсувати за допомогою інтерактивного підручника та відеоматеріалів, які живуть в твоєму особистому кабінеті на твоєму гаджеті. Тому жодних відмовок, інакше стікер «Impress your teacher» буде твій. Можу ще довго дивувати тебе нашими фішками, але краще залишу їх для наступного відео. Бай-бай!